Колись Генріх Пфістер працював на виробництві, що займається виготовленням лиж, вів активну громадську діяльність та займався футболом і велоспортом. Нині чоловік – учасник бойових дій. Війна залишила його цивільне життя далеко у минулому. Я був на лікарняному, у мене був перелом руки якраз, грав футбол, стався перелом, який взагалі був до того. Потім позвонили з роботи, треба відмітити пов'язку, пішов, розписався і на другий день військкомат. Далі пан Генріх опинився у військовій частині. Звідти, після навчань, вирушив на східний напрямок фронту. Мені дали посаду командира відділення і записали у 101-ю бригаду, 73-й батальйон. Буквально, якщо так взяти, то 8 днів. Через 8 днів нас повідомили, що всі, хто служив, збираються, ну, строкову службу маю на увазі, тобто добровольці. І ми через 2 дні опинилися вже під Охтиркою, прикомандировані до 93-ї бригади. Ми фактично були як на другій лінії, заходили на звільнені території, там встановлювали блокпости, проводили патрулювання населених пунктів, перевірку на блокпостах, дивилися за правопорядком. У складі всієї бригади, яка перемістилася на схід, ми попали в Луганську область. А в Луганській області там вже було все по-настоящому. Закарпатець обіймав посаду заступника командира взводу 128-ї окремо гірсько-штурмової бригади та виконував бойові завдання на Донецькому, Сумському та Луганському напрямках. Під Краматорськом пан Генріх займав передові позиції. Там і отримав свій позивний – Соломон. Жартома розповідає, не він обрав це ім'я, а воно обрало його. Мене Соломон. Чому? Сказали, що я дуже мудрий хлопці, та най буду Соломоном. Позивний, побратими, скажімо так. Тому що там кожен мав мати свій позивний, і позивні мали не повторятися взагалі. Так сказали, що най буде Соломон, був дуже премудрий. Згадує Соломон і своє перше бойове хрещення. Перший бій, перше бойове хрещення, то було, що нас конкретно обстріляли ту посадку, де ми були, і фактично там люди зазнали поранення, контузій важких, деяких навіть комісували. До тих пір були такі, можна сказати, патрулювання, то лайт, прогулка, а там уже було. Захисник розповідає, на фронті почав вірити, що йому допомагають і вищі сили. Зізнається, були такі випадки, коли ледь не втратив життя, тому нині цінує його як ніколи. Під час одних з обстрілів я вже біжав, вже хотів, як би сказати, шукав місце, де просто нирнути, щоб спрятатися, тому що дуже великий був обстріл. Не розумію, відчуття було таке, якби мене хтось підштовхнув і руками ззаді, в спину, і я вже впав. І потім зверху лиш почув, як розсіялися осколки. Тобто і сам не розуміюся, що то було, чи то була вибухова хвиля, чи мене хтось таке спеціально помігнув. Ззаді мене ніхто не біжав. Оце така незвична якась була ситуація. На Соломонові була чимала відповідальність. Особовий склад, яким командував закарпатець, чекав від нього рішучих дій. Головною метою пана Генріха було вберегти бійців та разом працювати задля перемоги. Каже, піклувався про побратимів як батько. Як командир відділення і починаючи вище, то він несе відповідальність по-любому за своїх бійців. Як, скажімо, мусить нести, то його посада зобов'язує до такого ставлення. Тому в такі важкі моменти, якраз коли ж десь стається, десь бій, десь якась важка ситуація, вони всі дивляться на тебе. Тому що як ти зреагуєш, що ти зробиш, і відповідно потім і так веде себе твій підрозділ, безпосередньо яким ти, скажімо так, командуєш. Тому, страшно було дуже, допомагали наші закарпатські фіглі, хоч без того ніяк, бо
там всі серйозні, дуже треба було якось і фіглювати. І якось так виручало. Після поранення нижньої кінцівки чоловік повернувся на лікування і вдома, у рідному Закарпатті, продовжив допомагати нашим захисникам. Разом з однодумцями заснував Раду ветеранів, яка опікується військовослужбовцями та членами їхніх родин. Зараз я голова спілки Ради ветеранів Закарпаття. Ця ідея виникла була ще коли я був на сході, тому що ті побратими, які звільнились раніше, вони коли почали якось вертатись до цивільного життя, і в них в тій чи іншій інстанції виникали проблеми. Що їх там не приймали, там бюрократія, там то. Ну, і ми з ними спілкувались відповідно, і вони кажуть, треба зробити якусь ту спілку, щоб захищала права ветеранів. Нині Рада ветеранів на чолі з Генріхом Фістером підтримує бійців з усієї області. Не лише фізично, але й морально. Систематично чоловік разом з колегами організовує для хлопців, що проходять лікування у медичних установах краю, ретрити. Допомагає оформити ті чи інші папери. Тепер в тилу має підрозділ у вигляді спілки, що виконує не бойові завдання, а тилові. Та всі вони спрямовані для наближення нашої перемоги.